24 października 2024 rok. Harikat Hashi wasz nawda zbawy, że Maharaj. Radarasa Sutanitki. Pierwotny Bóg, Góra Tatwy, towarzysz każdy żywy, nasz Prananat, Pranavalaba, Shrishi Nadia Bihari, Sachinanda na Gaura Hari. Jego drogi towarzysz Parama Pujapat, mieszkaniec Vrindavany, Shrila Prabodhinanda Sarasvati Charan. Он в своей Шри Шри Рада Суданитхи Грандхи молится полотосовых ступ Шри Радарани. 106 версет он пишет. Радарани то буство гер в Никунджи на брегу Ямоны, в которой знайдуйся святыня Йогапит. Радарани, то есть руду от их милостных гер. Ей свеценне, так от свинца цалый Вриндаван, от чего Вриндаван стайся звотым. Те настрой есть только у Враджа Сундари. Без той бхавы неможливо осёнгнуть Радарани. Мусите иметь Враджа Валаби. Бхава Валаби. Не сразумел, сори. На лотосе сердца бхакти знайдуйся нектар Баварасы. Забачьте, як описує то Шрипада. Описує то трансцендентальне королевство раси. Як Ганга плине з лотосових ступ Нараяни, а на доході до Брахми, а пузній до Махадева і пузній текні в Хімалаях. Тен сам спосіб Махапрабу то сама Радарані. Махапрабу вшед в серце Сарасвати Пада. І тен Махапрабу, он пише том Гранхе. Сама Радарані дісяй пише о Радарані. Радарані дісяй оповяда о Радарані. Опроч ній, нікт не може їй так описувати. Радарані і її служонці, тільки вони знають серце Радарані. Вони знають хвали глембі її серця. Те глембі не може зрозуміти навіть Говінда. Її лотосові стопи то зрудво премараси. Вона як сконденсована Ананда. Радарані то Анандіні, і та, яка обдажа Анандом. І вона є саме буство сконденсованої Ананди. Її називаємо Према Лакшмі. Ніхто Према Лакшмі приявився в моєму серці. Вона Према Камала. Ніх вона каждому минуті буде відвірати своє пінкно гри цехи в моєму серцю. Ніх я буду мог осягнути її спорті. В часі до тієї пори, як Радарані не знайдується в нашому серцю, ми не будемо могли її побачити. Як коли всходить сонце, тільки на всході сонця можна його побачити. До всходу не видать сонця. Бактові хочем побачити його і всередку, і на земнуч. Студіонс, грантхі, робіонс, баджан, ми можемо щось зрозуміти. До тієї пори, вчесніший пат описував тваш Радарані. Он мові, якщо б на небі кидись появило б усім тисянці дуже чудових ксінжіців, такого не може бути, але якщо б то все стало, тисянці ксінжіців, і якщо б вони освітили б своїми промінями всі святі, навіть втеді, вони не могли б порівнятися з таким відбиттям тважі Радарані. Навіть вони не могли б порівнятися з відбиттям тважі Радарані. Коли я буду мог побачити тваж Радарані? О, Радха, відзвонс твій тваж, говін дотрати свідомість. Цілу ніч он з лампадом в ренці бачить на тваж Радарані і не мрга. Радарані зараз
спи, а Говинда цілу ніч сидить коло її твари, тримаючи таку лопату в руках і дивиться на її твар. Радарані будиться і мовить: «Ти ще не спиш? Для чого тримаєш там лампади? Для чого не спиш? Для чого Кришна так робить?» Для того, що Говінда, коли Кришна так паче на ньому, Радарані, вона так хова свій твар і так стидиться і не хоче, щоб він бачив. А зараз, коли вона спить, нема жодних перешкод, можна цілий час легко пашити на її твар. Для того Говінда сидить з лампадком в ренце, але є одна перешкода. То узи на очах Говінди, узи щастя. Ти ли вес в його очах, що він не може її забачити? Неможливо порівняти твар Радарані з тисячами ксенжиців. І Шріпад навіть не хоче того робити. Jej usta świecą się jako rubiny. Wy będziecie musiały służyć Radharani. Będziecie ozdabiać jej twarz. Będziecie malować jej usta. Kiedyże ja będę mógł ubierać i ozdabiać ciebie? Czy dasz mi tą swoją laskę? To to Rupa Madżari. A kto to Rupa Goswami? To Rupa Madżari. To forma Radharani, Rupa. Rasa Manjari to bóstwo rasy Radharani. Kiedy my pokochamy ich, to ich nastrój pojawi się w naszym sercu. Studiując granthi, robiąc Shravanam Kirtanam, medytując, my będziemy mogły dostać ich nastrój. Ja będę ozdabiać ciebie. Czy Radharani stworzył Brahma? Я вижу, що тобі горонцо від Ананди. Я бачу кроплі поту на твоїм тварі. Я бенди і бенди вахлював тебе чамаром чи вахлажем. Офірувати тобі зімну воду, тамбули. Бенди масувати твої стопи. Я завжди бенди з тобою 24 години. Киди. Я бенде могла офірувати тамбула твоїм устам. І Шама Сундар пові. А Кінкарі не дала мені тамбули. А я спеціально офірую там тамбули тобі. Щоб Кришна достав тамбули від тебе. І втеді ти офіруєш своїм тамбули Шрі Кришні. І я помислю: о, то того я і прагнела. Не мусите баться, Нітянанда, Махапрабу і всі товариші, вони коло вас, вони дадуть вам там служби. Нема чого баться. То, що хотів Махапрабу, то дати всім там раси, там преми. Мусимо самі занужитися в там пінкність. Пінкно червоних уст тримати Радарані. Якщо ви занужитесь в тому лілі, то всі, хто коло вас, теж занужимося там. Якщо ваше серце є освінцоне, то всі, хто є коло вас, теж буде освінцоне. Якщо нема в серці бхакти, то ніс не буде. Треба занужитися там самим. Червоні уста Радарані, то як нектар солодкості. Вони притягають до себе Шрі Кришни. Ти та, яка обдажа життям. Ти Говінда Анандіні, ти Говінда Мохіні. Ти Мадана Мохана Мохіні. Ти всістко для Говінди. Ти діамент серед всіх його укоханих. Ти та, яка обдажа життям самого Говінди. Цурка Врішабану Махараджа. Дай мені. Прошу своєму ласке. Кіти Радарані без Кришни, вона є нещаслива. Бактові не хочемо тільки Радарані, бо якщо Радарані буде сама, то вона буде плакати. Бактові тішимося солодкістю югала, коли Радарані з Кришном. Радарані, ти єстесь
pełny księżyc rodziny Wrishabana Maharaja. Ty zawsze znajdujesz się w Nikundży lasu Wrindawany. Ty Hari Priya. Robiąc bhajan nad lotosowym stopą Radharani, pragnąc dostać Gopi Bhavy, trzeba zapomnieć, że ja jestem mężczyzna, czy ja jestem kobieta. Jestem kobietą. My zawsze myślimy, jestem kobietą, a on jest mężczyzną, a to jest młody człowiek, a to jest starszy człowiek, to jest dziecko. On jest taki, ten jest inny. My nie musimy myśleć o zewnętrznych takich jakichś cechach. Nie musimy myśleć o ciele. Robiąc bhajan, medytując na Mahaprabhu, po trochę my sami zapomnimy o tym. Zapomnimy o swoim ciele nie iza cierpienia, a za cieszenie się, które będziemy czuć. Radharani razem z Krishną zawsze wiecznie cieszy się nową rasą. Ona moja Ishwari. Radharani da mi taką służbę, którą nie mają nawet Lalita Vishakha. Она укрыта дами том службы, дами инструкции и самым жатком службы. Але кто может то достать без ласки? Том ласком есть Махаправу и Нитянанда. Та ласка и есть Харинам, Катха, Махаправу заманифестовал для нас Радарани. Ласка Радарани. Jej katha, jej piękno, jej słodycz, jej lili. Wszystko to otwiera na Mahaprabhu. On sam jest Shri Krishna. Bez tego on nie może opowiedzieć o Radharani. Jak on może opowiedzieć o Radharani, o swoich uczuciach w sercu? Dlatego Mahaprabhu całą swoją moc przekazał swoim towarzyszom i opisuje to przez nich. Dlatego dzisiaj nam bardzo lekko. Mahaprabhu otwiera dla nas Radharani, żeby my mogły dostać jej laskę. Bo to Mahaprabhu otworzył dla nas ten dar. On wszystkim dał instrukcję mieszkać w Vrindavan. Opowiedział słodyczy Vrindavana. Кто бы пришел до Вриндаван? Все бы пошли до Гаи, до Наимишарани, ездили бы только там. Никто бы не приехал бы до Вриндаван. Но вот здесь мало людей приезжают тут. Никто бы не видел о Вриндаване, о Радаране. Махапрабху оповедил о них. Он выслал тут своих товарищей идти до Вриндаван. И там рубьте садане. Ten sposób my dostaliśmy te grantchi. Kto by wiedział o chwałach Radharani? Mahaprabhu przyszedł, żeby otworzyć dla świata Vrindavan. Przyszedł do Vrindavan i otworzył Radhakunda i Shyamakunda. Wiadomo, że Radhakunda i Shyamakunda oni wiecznie byli tutaj, ale nikt nie pamięta o tym. Tutaj był tylko las. Madhurze na Govardhani jeszcze było miasto, ale Mahaprabhu nie został tutaj. Wyjechał. Rupa Sanatana Bhatta Goswami przyjechali tutaj. Gopal Bhatta Goswami i Lokanath Goswami, Bhugarbha Goswami, oni wszyscy przyjechali tutaj, bo Mahaprabhu dał im takie instrukcje. Później przyszedł Raghunatha z Goswami. Rupa i Sanatana Goswami dali mu instrukcję mieszkać na Radhakundzie i robić tutaj bhajan. I on zaczął mieszkać tutaj. On mieszkał tutaj więcej niż 50 lat, robiąc bhajan na lotosowym stopom Radharani. I on pokazuje nam tym samym przykład. Wtedy tutaj były tylko pola i las. Kiedy Mahaprabhu przyszedł tutaj, on wziął kąpiel, on wziął gliny z Radhakundy i postawił sobie tilaka. Z tego dnia bhaktowie zaczęli stawić sobie tilaki z gliny Radhakundy, to pył z lotosowych stóp Radharani.
I to symbol Radadasi, Radadasi, to co wy należycie do Radharani. Ten symbol wy macie na u siebie na lb, na lep, na lep. To plus stop Radharani na lbie. Radakunda miała inną formę niż dzisiaj. Raghunatha Goswami, on pomyślał, że byłoby dobrze, żeby chronić tą kund, te kundy, tak zwiększyć ich, ale dlatego potrzebne pieniądze. Jeden człowiek, którego było dużo ziemi, on chciał zrobić świątynię Narayani, ale Narayana pojawił się mu w śnie i powiedział, nie potrzebno robić świątynię. Idź do wsi Orit, tam jest jeden święty i zrób wkoło kundy takie kamienie. Że wkoło zrobić taką kamienną zrobić. I ten człowiek bogaty poszedł do Raghunatha Goswami i powiedział mu, że Narayan powiedział mu to. I Raghunatha Goswami zgodził się. Я powiedział, я не возьму от тебе пенензы, буду робить баджан, а ты можешь робить то, что будешь хотел. На початку Раганада Госвами купил земли в Коо Радакунды и Шьямакунды. Документы, которые подписал Раганада Госвами, до той поры и с нею. Ксюшки истории Радакунды. Градхи, которые уже описуем историю Радакунды, там хиба есть эти документы, в сиротку можно забачить. И в Гуранга Грандха Мандире есть несколько тих документов, и в музеях тоже можно забачить эти документы, где с подписом Раганада Госвами, когда он купил эти земли. Там земли в кого Радакунды и Шьямакунды. Он купил эти земли, żeby żadne Braja-basi nie mogli wyrzucić baktów z tego miejsca. Raghunatha Goswami, on był synem takiego wielkiego właściciela ziemi. Kiedy chcieli robić takie platformy kamienne w koło Radakundy, ale tam było dużo drzew w koło Radakundy i w śnie temu właścicielu ziemi ktoś przyszedł i powiedzieli, my tutaj robimy bażyn, prosimy, nie musicie nas stąd wycinać. I on powiedział, a kim wy jesteście? My jesteśmy pięć pandawów, my tutaj zawsze medytujemy na brzegach Radakundy. Dlatego w Dhamie nie można wycinać drzewa. Там они на Вадвипа, Нилачала, Вриндавана, то едно. Тут не можно вытянуть джева, не можно робить буль звежентам, навод псам. Тен властитель земли поведел, не можно вытянуть те джева. Але до него поведели, але як будем робить тен бжег с каменя? Он powiedział, nie możecie wycinać drzewa. Żeby chronić te drzewa, Shimakunda, ona podobna na lotosowe stopy Govindy, ale żeby nie wycinać drzewa, to musieli zrobić takiej formy jak teraz. Jednego dnia jedna Braja-basi chciała wziąć wody do garnka i upadła. I wtedy ten właściciel ziemi zrozumiał, że musi zrobić takie stopieńki. Nie wiem, jak to po polsku. A, schody. No tak, schody muszę. Tak. A wcześniej tutaj były lasy, jakieś ogrody, a później już zaczęli dla baktów stroić darmaszale, żeby baktowie mogli przyjeżdżać. Jakieś świątynie. A wcześniej to były lasy, ogrody i między nimi takie kutiry z gliny. I Raghunatha Goswami, on mieszkał pod drzewami. Ale jednego dnia on robił bhajan
i koło niego przyszedł tygrys. Zobaczył to, co na ten Goswami padł, powiedział, że ty musisz mieszkać w kucirze, a nie pod drzewem. I Raghunatha Goswami pierwszy wybudował nad Radhakundam kucir. Ale później tutaj zaczęli budować z cegły. Teraz tutaj już nie ma drzew. Wszystko już zrobione z takich materiałów nowoczesnych. Ale ziemia to została ta sama. I tak oni wybudowali brzeg takiej platformy kamiennej wkoło Radhakundy i Shyamakundy. Dalej był tylko las. I ten właściciel ziemi zrobił jakieś ogrody, parki. Raghunatha Goswami zostawił swoje ziemi żywi Goswami Padu i odszedł z tego świata. Ale on nigdy nie odszedł, tak naprawdę on cały czas tutaj się znajduje. On do tej pory w Вриндаване jest dużo różnych сампрадай, ale nad Радхакундом tutaj większość to бхактов Гуранги. З całej гора Мандали przyjeżdżają бхактові tutaj, żeby robić tutaj баджан. I ze strachu przed jakimś królem bóstwa z Вриндаване przywieźli tutaj. Bo król nie wiedział o tym miejscu. I jakiś czas bóstwa mieszkali tutaj. A później te bóstwa wzięli do Камьявана. Tam jest świątynia Govinda Gopinatha, Madana Mohana. I później te bóstwa przynieśli do Rajasthanu. Teraz te bóstwa są w Jaipurze. Opowiada, jak bóstwo Govinda Devy jeździło różne miasta. Я не розумію ті назви тих міст. Гайтрі Деві, одна з жон Круля, теж вільбіла Говінда Деви. Оповідає історію Говінда Деви, то таке буство. І воно то буство подорожувало всюди. І навіть зараз воно є в Джайпурі. І навіть святині не зробили для нього, бо завжди мешканці Джайпура мислять, що може Говінда Дев кидись пов'є, що я хоче вручити до Вриндаван. Так, направди, король Джайпура, то є Говінда Дев. А той король, який як король, то він є попросту служонці, слуга Говінда Деви. Говінда Дев є такі сводки і всіх притягає, що дуже люди приходять на Мангаларати, на Сан'яраті, на кожен раз, коли святиня се отвіра, то тисячі і тисячі людей приходять до нього на даршан. Гопал Дев, то, який буство, яке мешкало над Гварданом, зараз воно десь коло Удайпура. Wszystkie bóstwa takie bardzo sławne z Вриндаван, oni teraz mieszkają w Джайпурі czy koło Джайпура. I opowiada, w jakich miejscach. Tak usłyszeliśmy o chwałach Radharani. Jest książki historii Radhakundy na hindi, bengali, angielskim i innych językach. Jeśli nie studiujemy Bhakti Ratnakar i inne książki, то ми не будемо мати той відзи, ми можемо не вірити в якісь інші книжки, але в історії ми можемо вірити на початку, мусимо познати хами через історію і географію. І тільки втоді ми будемо могли узнати о її трансцендентальній формі. Вриндавана Дхама вона виповнена силою. Всі джеви і ліани сповняють прагнення. Тут і всі сезони служать Радамадові. Якщо розмовляємо о чимось, опріч Радарані, Кришни Махапрабу, ми просто тратимо свій час. Слухайте том катхи, виповняйте своє серце нектаром преми. А як ми можемо це виповнити премом? Через Шравана. Дякую вас імені Тая, ми приходимо тут. Тільки по його ласці. І дякую вас, Махапрабу, теж ми
смогли тут прийти. Не так? Приходит до нас як гуру і як бхакта. Де сховався Гора? Де сховався Нітай? В серцях Гурудева, в серцях вайшнавов, бхактов. З їх допомогою Абенді ми могли швидко достати їх. Гора Нітая. Як в млеку вже є масло. Тільки потрібний процес, щоб взяти і достати то масло. Хтось мовить, то його гуру, а то є мій гуру. Але є тільки один гуру, Нітянанда. Неділимий. В кого? Всюди тільки Нітай. Нітай. В цей спосіб мусимо розширити своє розуміння. І тоді позбавимося від всіх, не будемо ділити. І будемо могли вести в то нескінчене королевство преми. Нех між нами буде тільки милость. То, що ми найбільше потребуємо, то милость. В тій нашій санаті над хармі найбільше потрібна то милость. Якщо б ми підтримували один другого, не розділяли, а тільки були разом всі, тоді санатна дхарма, вона б мала велику моц. Для санатна дхарма не старше тільки цілості. Як ренка, вона має 5 пальців. Але то все одна ренка. Ви мусите зліквідувати всі такі сепарації. Не мусите бачити якісь в інших якісь недосконалості. Мусите зрозуміти, чого хоче Махапрабу, Нітай, Адвайта Прабу. Мусимо скончити ділити. А весь в том намі, према, все разом. Забачте, ілі мами ласки. Нітай вислав до нас гуру, щоб взяти нас до себе. Чи хтось може просто так взяти і прийти до Дхами? Ласка Радарані є ще далеко від нас. Зараз юга ласки Махапрабу. Зобачте, достались ми гуру, Дхаму, наму. Дякі ласці Гора Сундара. Зобачте, дякі тій ласці цяла Гора Мандала прийшла до Враджа Мандали. Як в часі Радхаятри Гора Мандала і Враджа Мандала приходять до Нілачала Мандали. А в часі Картіка цяла Нілачала Мандала і Гора Мандала приходять до Враджа Мандали. Як дісяй Анджан Махадой приїхав тут, щоб піти для нас Кіртан, Радарані і Нітянанда Чанда, не дадзам вам дісяй спати, дісяй єсть ноц Кіртана. Єдного дня Анджан Махадой прийшов до Махараджа, Гуру Махарадж давав катхе, і він повідав. Мой Гуру Махарадж завжди мовив, хтось до нього не прийшов, він всіх мовив, мусите мешкати во Враджі, робити тут і баджан. У всіх так водах, до Дхами. Хтось приїхав до нього і мовив, я хочу дішки, приїжджай до Дхами, дам ці дішки, дікші. Приїжджайте тут і мешкайте тут, і всіх так запрошав. 40 лет я мешкав з Гуру Махараджем і нічому сі не научив від моєго Гуру Махараджа. І тут Анджана Махадой повідав до Гуру Махараджа. Махарадж повідав до нього. Ти прийшов тут в день, коли сі появила Радакунда, для того спой Кіртан для Радарані. Так, такі повночення дуже звеє і полова не розумієм. Сорі. А, і Гуру Махарадж повідав до Анджана Махадоя, щоб в той день цього року приїжджав і співав Кіртан для Радарані. І я сам слышав вже в той день, Гуру Махарадж повідав то до нього. І так Анджан Махадой цього року приїжджав і співав Кіртан в той день. Коли сі появила Радакунда.
Kiedy my przyjeżdżamy w Vrindavan, my nie chcemy wyjeżdżać stąd. Jak przyjeżdżamy do Mayapur, nie chcemy stąd wyjechać. Do Nilachaldhamy przyjeżdżamy, też nie chcemy tam wyjechać. Co to za przekleństwo dla pieniędzy, dla szacunku, dla jakichś jeszcze materialnych rzeczy, ja muszę wyjechać z Dhamy. Co to za przeklęcie? Jako Pran Krishna, Babaji Maharaj, ile ludzi on uratował od tego materialnego świata? Ile ludzi tutaj mieszkają dzięki jego łasce? Ile ludzi po jego łasce stali się baktami? Guru Maharaj mówił, wszystko zostawcie i mieszkajcie tutaj. Ile ludzi uratował Babaji Maharaj od materialnego świata? On nawet daje kutiry dla бактов. Guru Maharaj mnóstwo бактам дал дома, żeby oni mogli tutaj mieszkać. To jest laska. Teraz ja oferuję moje pokłony Babaji Maharaj, Jowi i Mahadoju. Nie pamiętam jego imię, sorry. I wszystkim бактам. I teraz ten бакта Махадой będzie dawać kirtan. Jai Shri Radhe.